Власний дім. Програма пільгового кредитування доступна закарпатцям. Функціонує у краї з 2003 року. Дуже корисна, бо треба утеплятися і економити газ. Щоб зекономити газ, я думаю, що потрібно домівку, помешкання утепляти однозначно. Вся Європа так робить, а ми тут стримимося. Ми, можливо, переселенцям, які тут зараз перебувають, думаю, що так, було б досить корисно. Відновлення даху, утеплення фасаду, капітальний ремонт будинку, чи то зведення нового житла, або проведення інженерних мереж. На такі види робіт можна отримати позику на пільгових умовах. Максимум до 20 років під 3%. У пріоритеті родини військових та малозабезпечені. Для них діє нульова ставка. Дуже важливо, щоб наші мешканці, які ще не володіють цією інформацією, вони знали, що така програма є, вона фінансується як із обласного бюджету, так і з бюджетів територіальних громад, а також частково із коштів державного бюджету. Кошти передбачені, вже в цьому році погоджено біля 20 нових кредитів, а також дофінансовано ті кредити, які були надані перед цим. Тому програма працює. Єдине, що змінилася структура в обласній військовій адміністрації, яка здійснює супровід даної кредитної програми. Якщо раніше це був департамент агропромислового комплексу, то зараз вже цим займається департамент економічного та регіонального розвитку. Змінився не тільки орган, який контролює реалізацію програми. Новації 2023 року торкнулися і розміру кредитів у сторону збільшення. Кредит на нове будівництво був 400 тисяч, наразі по діючій програмі 600 тисяч. Так? Далі. Капітальний ремонт, реконструкція, добудова. Було 250, стало 300 тисяч. Так? Заміна даху у нас такий від кредиту. Був 150 тисяч, став 250 тисяч. Далі. Інженерні мережі. Були 100 тисяч, стали 150. І так само енергоефективні заходи у нас є такий від кредитування. Так само був 100 тисяч, став 150. На суму кредиту впливає платоспроможність позичальника та його сім'ї. Є певні коефіцієнти, за якими його визначають, а ще і об'єм робіт. Аби отримати позику, треба підготувати заяву, пакет документів і подати у громаду до підрозділу, за яким закріплена програма. У деяких це ЦНАПи. В основі будь-якого переліку є порядка 10 позицій, так? Я їх можу прорахувати. І на решту кредитів потрібні додаткові документи. Це заява на ім'я голови фонду, другий документ – це клопотання органу місцевого самоврядування, третій – паспорт-код, четвертий – довідка про стат сім'ї або про кількість зареєстрованих, п'ятий – це документи для визначення доходів сім'ї, за півроку ми беремо, так. Шостий документ – це йдуть у нас на кожен вид кредиту, іде забезпечення двома поручительствами. Тому так само паспорта поручителів, доходи поручителів за півроку. Так, це далі у нас іде рахунок, має бути офіційно відкритий, куди спрямовувати кошти. Так, і це є базовий такий перелік. Кінцевий результат розгляду заявки – це рішення виконкому громади. При ОВА створена спостережна рада для прийняття рішення про видачу пільгового кредиту після узгодження з профільною комісією. Далі заключають договір і видають позику. В цілому було передбачено біля 60 мільйонів, але ця сума варіативна, тому що, знову ж таки, по мірі перевиконання бюджетів, по мірі знаходження інших джерел фінансування, це так і були залишки в районних радах, і ці залишки також перерозподіляються і направляються на дану програму. Тому вона вже історично переконала наших земляків, що вона є ефективною, успішною, і нею можна якісно користуватися. Уся необхідна інформація та статистика щодо реалізації програми висвітлена на сайті профільного департаменту та на сторінці Facebook, аби люди були більш обізнані і активніше користувалися пільговими позиками. Це покращить якість життя та стимулюватиме економіку краю. Варто додати, кошти, які сплачує позичальник, повернуться у громаду.